Ладно, уже! Уже, давай! Максимально. На железе пробегаем швидко. Мы через 100 метров выходим. Ты не кричи. Ага. За кем я? За мною. Я тобой. Перший... Я за Берлин. Да. На левую сторону. Дорогу. Танчик. Что не зовите кулю, блядь? Ребят, тут хуёво. Ну, пацаны, починаем беру. Все, увага, рух. Оля, Оля, давай, давай. Наберите дистанцию. Охота. Плюс. Пацаны, пару слов для подписчиков. Авдіївка, 2024. Такий маємо двір. Бандера, пару слов про обстановку в Авдіївці. Ну, багато ще нічого не можу сказати, але я думаю, що тут буде жесть. Тра. Білий будинок, так? Да? Правий, другий. А, заходимо, заходимо, швидше. Ми хуєли від житті, блядь, поки дійшли. Пізда. Не кричіть тепер. Переводьте подих, готуйтеся. Ось один дом, розвалений нахуй. Угу. І воно, бачиш, вдалині там металічний балкон. О, а, да, да, бачу, от да. Тобі до того дома. Туди, погнали нахуй. Біжи, біжи, біжи. Следующий будинок. Салам, браття. Скільки людей прийшло? Всі мої. Студент. Балерина. Третій день, Авдіївка вже в бріджах. Ходить. На вулиці мінус 5. Капітан Баптіст. Пару слов для підписоти нашої. Капітан уже? Ну, капітан. Сьогодні був просто баптіст. Вступайте в ряди 3-го ШБР. Воюйте за свою країну. Спочатку буде страшно, а потім війдете в кураж і вам, я думаю, сподобається. Що там? Розстрілювати на постійно. Ти, не... Ти куди стріляєш? Коротше, ось бачиш дві хати. Да. Вони в там дальньому сараї. Пронін, піднімайся наверх. Шева, я буду з ГПХ теж працювати. А мов, покажу тут тему. Уходь, уходь, уходь. Гал-гал, це ми працювали, тепер підари відкрили вогонь. Ви їх розриконили? Да, да. Виявляйте вогневі точки. З безпекою для себе, з безпекою для себе. Виявляйте вогневі позиції, якщо є така можливість. Вірані роботи. Це хто працює, Шева чи вони? Отут, так? Да? Січень на зв'язку. Січень. Тепер без нагальної потреби беку не паліть, беку не паліть. І що, блядь, домой поїдемо, навідимося. Ще живий. Передаю всім привіт. Доброго всім ранку. Будьте з нами на зв'язку. Вийдемо, покажемо вам обстановочку. Слухайтесь, мамо, захищайте країну. Підвали Авдіївки, наш новий дім. Але, дорогі наші підписники, тільки ті, які допомагають армії. Да, тільки ті, хто допомагають армії, всі остальні підараси єбані. Хто не донатить, не допомагає, їдьте, сука, воюйте.
Я. Я МБК замешуся. Плюс, плюс, давай, давай. И там на рации. Нема в тебе там позиції. Можемо отсюда каруселью работать. Скажи, хай цинкують правий фланг, щоб не обійшли. Тут вони хуй пройдуть. Шева, Шева, що ти хотів? А? До пацьків перебігти? Щас, секунду, рожок заряжу, прикрию. Шева, ти готовий? Пошел. Шо, ты готов, руля? Покажи їм, блядь. Попав? Дрон, дрон. Повний бери. О! Кипиш далеко. Пидоры разозлились. Топана? Да, тихо. Откуда? Я подивлюся, наверное, в хаты. А куда? По крышам задело? Да, да. То с хаты, то с хаты. Надо его снять. Скажи Берлину, хай работает. Надо его снять. Айзек, Айзек. Да. Скажи Берлину, хай работает еще один, один. Туди. Туди ж, туди. Скажи, хай попробує закинуть в ліву половину будинку, в ліве окно на другому поверсі. Від два. Ромео, Ромео. Що? Блядь, вже забув, що хотів спитати, блядь, ти що йомнутий. Скажи Бандері, хай цинкують свої сектора, щоб дорогу ніхто не переходив, як прийняв. А що? Що, блядь? Контролюйте сектора. Канзасик. Так є. Ярок виглядає, виглядає це йобаний.
такой стрельбой, что мы ебошили. Студик, да, молодец, добре, добре. И ярок, ярок выглядит тоже. Так. Какую я зиму, откуда надо вызначить? Откуда по нашим гадят? Дать на КСП азиму. Баптист, да. Контролюйте ту всю хуйню, де сидять підери. І цьому, скажи, Канзасу, хай нічого піздує по них, але не відкривай даремно вогонь. Який нахуй накат, нахуй, думаю, то просто вас подкошмарили, типу, з двохетажки, блядь. Коротше, розозлився на цю хуйню, кажу, ну, сука, говорю, раз ніхто не хоче, говорю, воювати, кажу, то я пойду зараз устрою війну, нахуй. От, от прийшов, устрою, блядь. А так вони собиралися якраз, вовремя я прийшов. Хто то? Я Айзек, Айзек. Ти Айзек, Айзек? Давай, малий. А як він, блядь, заходить туди і потім назад заходить туди? Хуйозно. Сука, Каспіровський, блядь. Сука, робочі будні, блядь. Я надіюсь, нас, блядь, змінять, блядь, хоч. Хоч завтра. Бо я, блядь, уже не могу нахуй, мені, блядь, надо поспать. Нормально, а не 2 часа, блядь. Ти спав вообще раз за ці 3 дні? Ну, трохи так, да, закимали, блядь, я блядь. Ми майже в повному оточенні. Якщо ми не вийдемо з Авдіївки, ця підра попаде, ця камера попаде підрам в руки, знайте, сука, ми вас, тварі, нахуй, ненавідим, нахуй. Будемо гристись до сука, последнього. Будемо, сука, гристись, нахуй, до последнього. Ми будемо вбивати, нахуй, до последнього солдата. Ми будемо стояти, сука, до последнього метра, нахуй. Ви поняли, нахуй, гандони йобані.